християни, ви знаєте, хто ви і в що ми віримо всі християни. Триєдиний Бог. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. В той час визнати, що Ісус Господь, коштувало християнам життя. І якщо у серці любові немає, то навіть якщо ви говорите, що Ісус мій Господь, це буде як бубон гудящий і як мідь дзвенящий. Знаєте, той тиждень, я вже розказувала, що моїй мамі 93 роки, і ось той вірус грипу попадає до неї якимось чином. Вона християнка, глибоко віруюча. Проте благодать не проросла в тій церкві, де вона ходила весь час. Благодать не подають людям так, щоб вони брали це зерно і проростали в ній, і жили в благодаті, і користувалися тою благодаттю. І, відповідно, певний час ми протистояли, але мамі 93 роки, і ось вона вирішила, що це вже її час вмирати. Тому була отака боротьба. В результаті сильне обезводнення, і ми попали в реанімацію. Ми викликали скору і попали в реанімацію. І ось я хочу дещо розказати. Лікарні – це територія диявола. Там панує темрява. Там всюди ти бачиш діла диявола. В тій реанімації 5 таких відділень, 5 кімната. Всюди 5 хворих лежить. Мамі стало легше, вона вже прийшла до себе, ми вже почали там молитися. Ми кажемо, мама, раз ми попали на ту територію темряви, я почала проповідувати, кажу, ми є світло, ми не маємо нести сюди світло. Кругом люди без пам'яті лежать в комі. Це страшно дивитися. Коли маєш час вибігти в коридор, де сидять відвідувачі тих людей, єдине, що ти можеш їм сказати – молитва. Це єдиний засіб, дійсно, щоб ті люди ваші могли піднятися. І вчиш їх молитись, каже, просто кладіть руку і кажіть «Ісус», бо це життя. Ісус – життя. Ісус – життя. Більше вже їх нічого вчити, нема часу. Ісус – життя. І ось напроти нас, на такій скляні перегородки, лежить мужчина віку 40 років, він привезли його в комі. Вірус грипу попадає зараз такий, що в мозок прямо. І людина повністю лежить без пам'яті. І жінка приходить, пускали туди відвідувачів, бо то інтенсивна терапія, можна було при дозволі лікарів там перебувати. Та, і от вона прибігла до чоловіка, і я бачу, я тут з мамою і перегородки, ми дивимося, показує, клади руку, от вона кладе руку, одну на серце, одну на чоловіка, і я бачу, уста її промовляють, Ісус життя, і ми молимося з мамою, і він очі відкриває, сльози течуть, вона говорить, він головою киває, що він чує її, приходить до пам'яті. Потім, як вже побачила її на коридорі, вона каже, я своїй дочці говорила, ти розумієш, що значить молитва? Молитва істини. Там, де панує смерть, дух смерті, він контролює там. Ви знаєте, вночі мама лишалася сама, і коли я приходила,
вона мені, в неї були відкриті духовні очі, і вона казала, я бачила, як темні люди ходять по коридору тому. Це, кажу, мам, це тобі відкритий духовний світ, ти бачиш, бо це є всюди територія диявольська, темряви. І ми почали далі, кажу, мам, світло, ми читаємо Євангелію і читаємо слова, які стали нам таким на той час для нас діюче слово було «світло поглинає темряву». Світло поглинає темряву. Поряд сусідській кімната лежить дівчинка 5 років, теж в комі, не рухається. Після того якось була змога ще прийти швидко покласти руку, промолитися. І бабці там всі чергували. Вже на той час, як ми вже йшли звітом, ти дівчинка вже все, вже майже говорити почала, рухатися, повністю прийшла до себе. Це все молитва, правильна молитва. Саме, що можна людям зараз нести, Ісус, це ім'я, просто. Я вже не хочу, я кажу, Боже мій, ти в такій в простоті все зробив, в простоті, ну нема більшого за ім'я Ісуса Христа. І як люди це приймають, а в той час це те, якби взяв цей спасательний круг і кинув їм Ісус. І вони вхопились Ісус. Тепер клади руку, Ісус, скажи, бо в тому імені життя. Ісус життя. І воно діє, діє, діє. 5 тих кімнат і 5 людей прийшли до себе, і вже вони йшли. На той час, як нас підняли наверх в палату з мамою, правда, вже там знали, і як вже там маму повезли, то в нас вже питали, ви свідки Єгови? Ви свідки Єгови? Господі, то прийшлося ще в вечірній час там на коридорі розказувати. Ви розумієте, хочу поділитися з вами. Ну, як їм правильно розказувати? Я розумію, що диявол задумав. Думаю, ага, зараз каже, ага, штунди, чи ще там ще? Думаю, чекай, я знаю твої задуми, сатана. І я кажу, християни, ви знаєте, хто ви? І в що ми віримо всі християни? Триєдиний Бог. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Свідки Єгови не вірять в Сина і Духа Святого. В них нема трійці. А ми християни. Християни вірять в трійцю. І оце, а Діва Марія? Діву Марію шануємо. І беремо приклад з неї як покірної дитини Божої, яка упокорилась Слову Божому. Все. Ще потім, правда, прибігла до мами. То в яку, то як, то якої віри? Люди. Але кажу, мама з маличку, дійсно, в неї серце було таке, що зразу линуло до Бога. І на той час в селі, звичайно, то була католицька церква, і мама бігала до тих матечок, як мама каже, я до матечок бігала, до тих законниць, і то все мова, все. Всі питання були зняті, тоді вже люди з проханнями молитов вже звертаються до тебе. Ми повинні бути мудрі. Християни, ми віримо в Трійцю. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Я завжди кажу, є біблійне товариство. Це організація світова. І я взяла з них приклад. Тому що колись ми мали з ними певну працю. І вони сказали, за нашим столом всі християнські конфесії збираються. Ми як друкуємо Біблію, кожен представник цієї конфесії має дати свою згоду на друк цього перекладу Біблії. Каже, і ми об'єднуємося в цьому. Я кажу, о, прекрасно, нас єднає Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Так що ми всі християни, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Хочу нагадати, щоб ми знаходили єдність
і мали в чому єднатися. І тоді люди відкриваються, бо дійсно, якщо їм не нести істини, якщо в тих лікарнях не буде правильних молитов, правильних, звідки явиться життя? Як воно там буде являтися? Тому молитви мають бути правильні. Люди зціляються, так, по милості, Бог наш добрий, дякую Господу. Но ми повинні дійсно жити, християни, по благодаті, яка прийшла через Ісуса Христа до нас. А слово сьогодні, яке Бог посилає, і ви знаєте, вже декілька п'ятниць підряд, все рівно йде це слово, чітко йде. Значить, Господу ще потрібно, і я його вам зачитаю. Римлянам 10 розділ, 9 вірш, відомий вірш. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у своїм серці, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. Золотий вірш. Так просто визнавати устами Ісуса за Господа, вірувати, що Бог воскресив його на третій день, спасений. Но чомусь не всі спасенні і визнають, но не вірують у своєму серці. Хочу вас зараз, це пише апостол Павло в Післаннях до Римлян. Хочу вас просто повернути в той час. Як то колись було людям визнати, що Ісус Господь, і Він воскрес на третій день. Коли вони це промовляли, їх могли спіймати, катувати, кидати левам на роздирання, розпинати. В той час визнати, що Ісус Господь коштувало християнам життя. І коли вони промовляли, що Ісус, мій Господь, так Він воскрес, вони знали і вони мали віру в серці своєму. Но проходить час, і ми чуємо, так люди визнають, так говорять, а Бог показує мені ці молитви і показує бубон дзвенящий, мідь гудяща. Господи, що це таке? Говорять, Ісус мій Господь, но навіть не розуміють Господь. Що означає це слово Господь? Коли ми говоримо Ісус, ти мій Господь, що це означає? Господь – це хазяїн. Коли я говорю ці слова, це все, що я маю, все своє життя, воно стає не моїм. Моє життя я віддаю Господу. І кажу, ти господар мого життя, ти хазяїн мого життя. І тоді я питаюся, я залежу, раз він господар мого життя, значить, вже мене там немає в моєму житті. Є тільки мій Господь Ісус. І як я вже живу, то не я живу, а Господь живе в мені. І я залежу від нього. Моє життя вже в його руках. Все, що я роблю, я не хочу сама, тому що в мене є хазяїн. Та демократія, яка зараз існує, та наша незалежність спричиняє до того, що люди не можуть віддати своє життя Ісусу так, як належить. Вони незалежні, хоч уста говорять, а то, як мідь дзвеняща. Ви розумієте? Далі, вірувати в своїм серці.
Як це вірувати в своєму серці? Як це пізнати? Вірую я чи не вірую я? Чи вірую я в серці своєму чи ні? Є одна ознака. Це любов. Якщо в твоєму серці є любов, ти віруєш. Як перевірити? Ви знаєте, ну любов не сховаєш. Істинну любов не сховаєш. Для того, щоб перевірити, апостол Павло все нам написав. До коринтянам, гімн любові, 1 Коринтянам, 13 розділ. Весь читайте. Чи воно у вас є, чи його немає? Якщо у вас є ті ознаки, ви віруєте в серці. Ну, якщо у вас цього немає, задумайтесь, щоб не було того, що ми стараємось, щось робимо, а це як бубон гудячий. Дивіться, я виписала сьогодні буквально три ознаки любові. Три. Там є багато більше. Ну, для мене зараз було головних отих три. Любов не шукає тільки свого. Гляньте, християни і так далі. Шукають свого, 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 свого. Що це? Користолюбство? Це не любов. Любов не шукає тільки свого. Тому думайте. Наступне. Не думає лихого. Любов не думає лихого. Я вже не говорю, що християни вимовляють про того, про того, про іншого. Вони говорять буквально. А тут написано не то, що не говорять. Не думає навіть лихого. Любов не думає лихого. Ознака прекрасна любові. І наступне, що я виписала. Усе терпить. Любов усе терпить. Усе. Усе терпить. Оце любов. І якщо у серці любові немає, то навіть якщо ви говорите, що Ісус мій Господь, це буде як бубон гудящий і як мідь дзвеняща. Ми маємо над чим думати. Не знаю, Господь, вже от кажу, вже скільки п'ятниць зустрічаємось, ми говоримо про істинне народження згори. Про істинне народження згори. А чи народилися згори? А чи дійсно тут любов? А дійсно Ісус мій Господь? А чи вірую я в серці своєму? Ці питання звучать до нас всіх. Вони зараз піднімаються в силі. І я думаю, що не надармо вони піднімаються. Тому що час такий, що кожен з нас має задуматись. І я прочитаю ще Римлянам 10 розділ 11 вірш. Каже, бо писання, кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений. Бог, він є Бог вірний. А чи вірні ми? Давайте будемо звіряти один самі себе насамперед. А чи вірні ми? Чи виконуємо ми то, що Господь нам залишив у своєму заповіті? Чи ми вірні Слову Божому? Чи живе у нас любов? Амінь. Ще розкажу, мама вже вдома. Ми вже прибули додому. І в мами був сон. А знаєте, мамині сни, я коли вже свідчила, Бог їй дає ці сни. І вона бачила у сні, як багато людей приходять сюди. І Бог задягає у білі одежі. Каже, так багато людей і у білих одежах. У білі одежі задягає Господь. Це мене дуже-дуже тішить. Я радію цьому, бо я хочу, щоб всі, хто тут є, кого ще Дух Святий сюди направляє, щоб ми одягали цей білий одяг, який приготовив для нас Ісус через
свою благодать. Аминь.